курс з веб-дизайну, плюс ще трохи більше на помідорки. Після даного курсу ви будете в курсі, що тримаєте вірний курс у професійному пошуці себе. Дізнаєтесь, чи це ваша зупинка. Ми з вами пройдемо шлях від ідеї до практичної її реалізації. Дізнаємось, що трендіти і носити мішки – це різні речі, а тому весь акцент на практику. Пройшовши даний курс, ви зможете створити дизайн сайту з нуля і, саме головне, визначитись, чи дизайн – це ваше.